два красних хлопців. Переманити вона може лише шляхом підморгування. В тарілках в нас знаходяться кільця молодих нежонатих дівчат. Наступним чином ми будемо визначати хлопця, який найшвидше знайде свою другу половинку і зможе одружитися. Можна? Дивиться, чи сухий дід. Існує повір'я, що дівчата знімають взуття, наскільки називають правило, черевик і шикують його в рядок. Чий черевик перетне поріг хати, та перша одружиться. Від стіни. Одне одного торкаючись. Одне одного Андріївські вечірниці організовує громадська організація «Національний альянс». Захід проходить щорічно, оскільки це дуже хороша українська традиція. На заході збираються хлопці і дівчата, які хочуть весело провести свій час і познайомитися між собою, знайти якесь коло спілкування нових друзів. Це важливо донести до молоді, щоб воно пам'яталося. Так само, як українські народні казки. Вони живі завдяки тому, що мама розказує їх дитині, а дитина розказує вже відповідно своїм. Це насправді дуже важливо, тому що, не знаючи своїх традицій, ми втрачаємо свою культуру, а втрачаючи свою культуру, ми втрачаємо себе як націю.